Аудіокнига українською повністю «Все завдяки тобі». Авторка Рада Лія. Розділ 1. Я завжди мріяла подорожувати. Мене приваблювала романтика готелів з одноразовими шампунями та змінними краєвидами за вікном. Поїзди, що заспокійливо гуркотять, і в яких провідниця приносить чай у склянці з залізною підставкою і цукор у кубиках. Хотіла відвідати Францію, той самий Париж, який треба побачити хоч раз до того, як померти. Уявляла, як прогулюватимуся там вулицями у довгій вечірній сукні з відкритою спиною, яка ідеально ляже на мої витончені форми. Хоча кого я обманюю? Мені до витончених форм, як до Києва рачки. На зріст 160 см, 46-й розмір одягу, той самий middle size, який обговорюють в тіктоці та влаштовують челенджі, як краще одягатися, щоб виглядати худішою. Пухнасте кучеряве темне волосся, яке я лінуюся вирівнювати, і кирпатий ніс. Та у своїх мріях я витончена худорлява дівчина з рудим випрямленим волоссям. Саме так, з рудим. Адже й прізвище в мене відповідне – Руда. Олеся Руда. Після Франції я б рвонула до Німеччини на Октоберфест, де варять найкраще пиво в пивоварнях, яким понад 100 років. Поїхала б до Іспанії, де море, понад 300 сонячних днів на рік, оливки та гарячі іспанці. Обов'язково потрапила б до Греції з чудовими пляжами білого кольору та бірюзовою водою. Само собою з'їздила б до Індії та Японії за колоритом. А ще було б непогано потрапити до Америки, де маленький Маколей Калкін хоробро відбивається від бандитів у величезному будинку сам удома. Та найбільшою мрією завжди було стати відомою письменницею і писати книги, які обговорюватимуть у всьому світі. Раніше думала, що моє життя буде сповнене романтики і пригод, які я описуватиму в книжках. Натомість сиджу цілими днями у маленькій однокімнатній квартирці і редагую текст для однієї багатої, але дуже поганої авторки – Марти Рубінової. Саме завдяки моїй праці вона отримує сотні тисяч проданих екземплярів щорічно та схвальні відгуки. Лише я знаю, що в тих книжках більше мого тексту, ніж її. Та мушу продовжувати це робити, щоб оплачувати рахунки та купувати їжу. А роботи вона підкидує мені так багато, що на свій рукопис майже не залишається часу. Іноді дивлюся на її книжки в магазині і мрію, що колись на одній з полиць стоятиме мій роман. Та повернімося до реальності. Я вмикаю лептоп, відкриваю Google документ, посилання на який Марта прислала мені поштою, і відкушую шматок булочки з корицею, яку заздалегідь поклала собі на блюдце. Роблю ковток чорної кави. Ну що, поїхали? Ледь чутно підсміююся і підпираю щоку рукою. Назва роману – «Мій французький шпигун». Вірогідно, Марта на фільми про Джеймса Бонда переключилася. Минулого разу її захопленням була сага «Сутінки». Тоді мені кілька місяців довелося редагувати напрочуд пласку і нецікаву історію про поселення вампірів серед людей, яка в результаті моєї роботи, скажу без зайвої скромності, стала майже шедевром. Тепер оце. Мій телефон вібрує. Відхиляюся від монітора, щоб глянути, хто там. Прововка-промовка. «Олесю, доброго раночку!» дзеленчить неначе дзвіночок просвітлений голос Марти. «Ти вже бачила мій рукопис? Ця чудова ідея прийшла мені у вісні, після того, як я весь вечір медитувала і очищала свідомість. Лише назву ще не читала. Там про Францію, Париж і французького красеня-шпигуна». «Я це з назви зрозуміла», усміхаюся. «У мене до тебе прохання. Ти ж знаєш, що описи – не найсильніше моє вміння у письменництві. Про себе думаю, що не тільки описи, але мовчу. Можеш зробити атмосферне зображення Парижу, закладів і перевірити розташування деяких об'єктів архітектури. Але ж я там ніколи не була.
Такі речі краще робити автору, заперечую. Особливо такому успішному. Ти ж можеш полетіти туди, навіть найняти гіда, відчути запахи, сенси, настрій людей, середовище, клімат, подивитися врешті на відому Ейфелеву вежу. Марта зітхає. Наступні 2 тижні у мене ретрит з йоги у Швейцарії. Великий майстер буде працювати з очищенням моєї свідомості та підняттям вібрацій. Я на цей захід рік чекала, тож не можу пропустити. А рукопис має бути за 3 тижні вже дописаним і відправленим у видавництво. Олесічка, її голос став звучати підозріливо солодко. А в мене ідея. Чому б тобі не полетіти до Парижу, оглянути там все і підкоригувати мої описи в книзі? Я ошелешено мовчу, на мить озираюся. Дійсно, чого б його не полетіти до Парижу? Як мені самій ця геніальна ідея не спала на думку? Зупиняю погляд на жовтих шпалерах, які вицвіли і поблякли від свого довгого віку. Потім дивлюся на крісло зі слідами кігтів мого кота та на старий лептоп, який купувала років 10 тому. Я ж туди не літаю тільки тому, що мені дуже подобається сидіти у квартирі разом з котом Васею і редагувати її рукописи. «Я все оплачу, сонечко», – каже Марта, ніби почувши мої думки. «Це будуть твої робочі витрати. Забронюй собі квитки і кілька днів проведи в Парижі в тих місцях, які я згадувала в рукописі. З тебе лише чеки на витрати, бо мушу показати їх моєму бухгалтеру. Звісно, що за редагування я заплачу окремо. Згода? Згода, кажу автоматично. Ми прощаємося. Ще кілька секунд дивлюся на стіну. Невже я справді їду до Парижу? Не можу повірити. Нервово запихаю до рота залишки булочки з корицею і роблю ще один ковток кави. Наступної миті мій телефон дзеленькає, повідомляючи, що на мою картку надійшла сума грошей, від якої в мене очі вилазять на лоб. І мені доводиться повірити, що все це відбувається насправді. Повна аудіокнига українською на каналі Аудіокниги українською повністю Романи Рада Лія. Розділ 2. Я прокинулася о 5 ранку. Не змогла більше спати, знаючи, що сьогодні відбудеться моя перша поїздка за кордон. Подумки дякую собі, що рік тому зробила закордонний паспорт. Про всілякий випадок, хоча була впевнена, що даремно витратила гроші, і до пенсії він мені точно не знадобиться. Відразу після дзвінка Марти я оформила собі страхування і спеціальний дозвіл, замовила квитки. І от тепер шалено хвилююся. А що як у літаку в мене станеться напад паніки? Соромно буде. Я ж ніколи не літала і не знаю, як реагуватиму. Пам'ятаю, як колись з батьками зайшла на теплохід, який проводив оглядову екскурсію по Дніпру. Тоді якась дівчинка злякалася і почала кричати, що ми всі потонемо і помремо. Вона плакала і просилася вийти на берег. Видовище так собі. Не хотілося б так осоромитися. Все. Не можу більше лежати. Вмикаю світло. Біля ліжка вже стоїть зібрана валіза. Черговий раз вирішую перевірити її вміст. Потім переглядаю документи, роздруківку заброньованого готельного номера в Парижі, карту міста з вказаними на них округами. Це дуже важливо, бо можна випадково заблукати і опинитися в небезпечному окрузі, де проживають торгівці забороненими речами чи люди з кримінальними схильностями. Лептоп з рукописом Марти також вже спакований. Все на місці. Полегшено зітхаю, неначе за останні 2 дні не перевірила разів з 5 цю кляту валізу. Черговий раз закриваю її і йду на кухню пити каву. Дістаю з холодильника 3 сирні тістечка з вишневою начинкою. По черзі проковтую. Кожне таке ніжне і тане у роті. Їм багато солодкого, коли нервую. На годиннику вже 6 ранку. Час збиратися. Швидко приймаю душ, одягаюся і відношу до сусідки свого кота.
Потім хапаю валізу, яку навіщось перевіряю ще раз, і виходжу з квартири. За наступні 3 години я встигаю пройти реєстрацію на рейс, контроль безпеки та паспортний контроль. І от нарешті сиджу у літаку. Все ніби в тумані. Мене накриває панічний страх польоту і того, що з моїм тілом може статися щось неочікуване. Водночас переповнює радість від думки, що я побачу Париж. Той самий Париж. Подумати тільки. Моє серце шалено калатає, важко дихати. Закриваю очі, хапаюся руками за бильця. Намагаюся дихати рівно і рахую про себе до 10. За 3,5 години до мене двічі підходила стюардеса, щоб спитати, чи все гаразд. Підозрюю, що обличчя в мене до біса перелякане, раз вона думає, що мені потрібна допомога. «Чи немає у вас валеріанки?» – прошу, коли вона знову підходить. Стюардеса приносить мені її з водичкою. Поводиться дуже привітно і ввічливо, від чого паніка трохи спадає. І коли мені здається, що я вже звикла до польоту, ми прибуваємо до Парижу. Коли сиділа за комп'ютером у квартирі, мені здавалося, що я все на світі віддам за можливість подорожувати. Мабуть, разів з 20 передивлялася фільм «Роман з каменем» про письменницю, яка випадково опиняється втягнутою у вир пригод, подорожей і пошуку скарбів. Відчувала шалене захоплення і мріяла, що колись моє життя стане таким же цікавим і динамічним, як життя головної героїні. Однак в реальності все відбувається інакше. Будь-яка спроба вилізти за звичні рамки зазвичай приносить дискомфорт. І чим товщі й непохитніші ці рамки, тим більший дискомфорт, який відчуває людина. Стоячи в аеропорті Шарль-де-Голь і не знаючи нічого французькою, крім «бонжур» і «мерсі», я відчуваю неспокій. Вирішую слідувати за натовпом і врешті виходжу до поїзда РЕР. Поки їду, мені здається, що у вагоні на мене витріщаються люди. Забиваюся у куток, уважно стежачи за лініями поїзда в інтернеті. Життєво важливо не пропустити пересадку, бо якщо цього не зробити, поїзд завезе мене в один з найнебезпечніших районів міста. Я виходжу з метро десь поруч з готелем, де забронювала номер. Знову дістаю телефон. Вже 11 година вечора. Намагаюся знайти на карті готель. Кривлюся. Тут смердить. А чого я, власне, хотіла? Щоб кожна вулиця Парижа пахла парфумами Шанель? Помічаю якогось чоловіка вдалечині, який рухається в мою сторону. Стає трохи страшно, і я прискорюю крок. Ще з півгодини кружляю вулицями і, здається, вже вкотре проходжу повз ті самі будинки. Врешті помічаю маленьку, непримітну, сховану між яскравими вивісками супермаркету і ще якоїсь установи табличку «Петті Парі» і видихаю з полегшенням. Судячи з роздруківки, це місце і буде моєю домівкою на наступні кілька днів. Тягну за ручку скляні двері до себе, але вони закриті. Не може бути, щоб вже було зачинено. У відчаї натискаю на дзвінок. Ніякої реакції. В бронюванні не було сказано, що заселення має бути до якогось часу. Зараз 11:50, і я у відчаї. На вулиці вже досить прохолодно, не дивлячись на літо. Міста я не знаю. Куди мені йти поночі, якщо не відкриють? Дякувати Богу, двері відчиняються. На порозі з'являється хлопець років 27. Такими французів я й уявляла. Коротке біляве волосся, блакитні очі, високий на зріст. Він дивиться на мене з очікуванням. «Я забронювала номер», – кажу і простягаю йому роздруківку. Хлопець проглядає її, потім підіймає очі і продовжує мовчки дивитися на мене. От трясця, він же не розуміє українську. «Do you speak English?» – навіщось майже кричу. Ще дивніше мені від того, що англійської я особливо не знаю, але сподіваюся, що він мені відповість. «I've booked a room here». Він здивовано підіймає брови,
і так само мовчки та вже з посмішкою дивиться на мене. Ну, звісно, який там інглиш? Я майже плачу. Хлопець то француз. Згадую всі ті історії, якими мене жахали до переїзду. Що французи ненавидять англомовних і ображаються, якщо туристи не вчать хоча б кілька слів французькою. Одна дівчинка лякала мене тим, що в кав'ярнях плюють в каву, якщо говориш до персоналу англійською. У відчаї притискаю руки до грудей, тягну валізу за собою і сідаю на сходинку. Мабуть, доведеться ночувати на вулиці. «Не сідай на сходи», – лунає позаду мене голос. «Одне місце застудиш». Я озираюся і бачу того самого хлопця. «Ти розмовляєш українською?» Він підморгує мені і притримує двері, жестом запрошуючи зайти всередину. Я схоплююся на ноги, хапаю валізу і поспішаю за хлопцем, поки він не передумав. Розділ 3. «То звідки ти знаєш українську?» – питаю біля стійки на рецепції. «Ну, а ти як думаєш? Бо я сам з України, працюю тут тимчасово». Він втуплюється поглядом в екран комп'ютера, де щось старанно перевіряє. Нарешті стає на ноги і дивиться на мене. «Ну що, Олеся Віталіївна Руда, ваш номер готовий до заселення». Простягає мені ключі від номера 313 і пальцем вказує на ліфт. «Третій поверх наліво». Беру ключі, опускаю погляд на його бейджик, але не можу прочитати французькою. «Я Ілля», – каже похмуро. «Якщо щось буде потрібно, то дзвони на рецепцію. Але вже вранці, бо ми також люди і спимо вночі». «Як скажеш», – мене вражає його грубість. Цікаво, якби я була високою, стрункою і тендітною красунею, чи поводився б він інакше? Беру валізу і тягну її до ліфта. Благо, що в такому готелі, де всього 3 поверхи, такий є ліфт. Коли нарешті підіймаюся до кімнати, сідаю на ліжко і видихаю. Я в Парижі. Таки дісталася сюди. Це моя перша подорож і пригода за все життя. Вмить забуваю про всі свої страхи й тривоги. Озираюся. Моя покійна бабця сказала б, що мене поселили на горищі. І хай так, якщо це горище в Парижі. А всьому виною моя скромність. Треба було замовляти номер дорожче і комфортніше. Марта все одно б його оплатила. Та мені було соромно так зробити. Натомість вибрала найдешевший, та ще й зі знижкою. Почуваюся незручно, що за її гроші подорожую, хоч вона й виставляє фактично мною написані романи за свої. Підхоплююся з ліжка, беру стільчик і стаю на нього, щоб дотягнутися до вікна. Вглядаюся у вікна дому, який розташований навпроти готелю. Яскраво освітлена кімната дає можливість розгледіти книжкову полицю, диван і букет троянд на столі біля вікна. Уявляю, як зараз вечеряти вийде подружня пара. Вони візьмуть у руки по келиху вина, їстимуть, закохано дивлячись в очі одне одному. Потім танцюватимуть під якусь романтичну музику і всю ніч займатимуться коханням. Бо це місто закоханих. Тут по-іншому не може бути. Мій стілець похитнувся, і я ледь не впала. Омана зійшла, і я знову побачила лише порожню вітальню. Швидко стаю на підлогу і біжу до валізи. Дістаю свій лептоп. Такі ідеї записувати треба. У мене з'являється натхнення, і я вирішую, що сьогодні замість рукопису Марти попрацюю трохи над своїм. Відкриваю новий документ у Ворді. У гарному романі найголовніше – це заголовок. Але важко влучити з цим, якщо ще немає твору. Тож назву поки що «Щоденник парижанки», а там подивимося. Я знову повертаю голову до вікна, через яке видніється на небі повний, блідого жовтого кольору місяць. Господи, як це романтично! Прогулянка під місяцем у Парижі, побачення, чоловіки, які просто сліпнуть від жіночої краси і готові кинути їм під ноги цілий світ. Як от Анжеліка.
Я уявляю саме її. Вродлива, чуттєва жінка, красою якої захоплювалися найвпливовіші чоловіки Франції. І навіть сам король. Ох, Париж, Париж. Повертаюся до свого рукопису. Перше, що описую, це місяць і вітальню, а ще грубого адміністратора на рецепції. Поки що це все на сьогодні. Розкладаю свої речі у шафу і лягаю спати. Забираюсь під ковдру, не дивлячись на літо. Скручуюся в калачик, закриваю очі. Я уявляю, що це я вечеряю в тій вітальні. Висока, струнка, в блискучій сукні з відкритою спиною і глибоким декольте. Моє волосся пофарбоване в рудий колір, бо, на мою думку, руді жінки найчуттєвіші. Навпроти мене сидить за столом красивий чоловік у костюмі. Він підіймає келих і каже, що все життя мріяв зустріти таку, як я. Що я найсексуальніша і найвитонченіша жінка з усіх, кого він знає. Потім чоловік нахиляється і цілує мою руку. Довго тримає губи притиснутими до шкіри, і коли врешті підіймає голову, я бачу перед собою Іллю, того самого неприємного типа з рецепції. З жахом дивлюся на нього кілька секунд. Раптом його обличчя починає сяяти, і те сяйво кожної миті стає все яскравішим і яскравішим, поки не засліплює мені очі. Я тру руками повіки і врешті прокидаюся. Кілька секунд озираюся, потім тихенько верещу, стискаючи кулачки, і сідаю у ліжку, бо згадую, що я таки в Парижі. Крізь вікно, яке я забула закрити на ніч віконницями, пробивається яскраве сонце, яке і засліплює мені очі. Зіскакую з ліжка і стаю на стільчик. Виглядаю у вікно. Місто вже давно прокинулося. Внизу чутно шум автомобілів, що проїжджають, і людей, які поспішають на роботу. У вікнах навпроти нічого не відбувається. Зіскакую на підлогу. Кожна хвилина тут має величезну цінність. Тож я приймаю душ, одягаюся в зручні джинси і рожеву футболку з зображенням Ейфелевої вежі. Так, я підготувалася заздалегідь. Беру окуляри від сонця і маленьку сумку через плече з усім необхідним. Виходжу з кімнати і спускаюся спіральними сходами вниз. Це ж треба було таки зробити. Поки дійшла до першого поверху, в мене вже крутиться голова. Поспішаю на вихід. По плану сьогодні відвідати Нотр-Дам-де-Парі у 4-му окрузі, до якого я збираюся дістатися пішки з 5-го округу, де знаходиться мій готель. Тож на сніданок часу немає. «Агов, руда!» – лунає позаду голос Іллі, коли я вже беруся за ручку скляних дверей, що ведуть на вулицю. «Снідати що, не будеш?» Мене сіпає від його нахабства, та я нікому не дам зруйнувати мої враження від Парижу. Тож вирішую його ігнорувати і просто йду далі. Коли виходжу, відразу підіймаю голову і знову дивлюся на вікно, розташоване навпроти моєї кімнати. І хоча знизу нічого не видно, саме та кімната приваблює мене і пробуджує уяву. Спускаюся вниз вулицею. Спочатку старовинні будівлі, дорога, люди – все нагадує мені Київ, а точніше Поділ. Потім, коли з'являється бруківка, це вже більше схоже на Львів. Чомусь немає відчуття, що знаходжуся в іншій країні. Ніби все як звичайно, тільки навпаки, до мене додому завезли інших людей. Чула багато разів, що туриста можна впізнати через те, що він постійно крутить головою в усі боки. Впевнена, що по мені 100% видно, що я туристка, бо в мене вже шия болить озиратися і все розглядати. У шлунку бурчить. Згадую, що нічого не їла зранку. Помічаю невеличкий заклад – кафе Дюкоїн. Мабуть, кав'ярня, бо пахне свіжою випічкою. У шлунку бурчить ще голосніше. Поспішаю туди. Всередині черга. Дивно. Я думала, що в такий час всі на роботі мають бути. Коли черга доходить до мене, я знічуюся. Пищу «Бонжур» і вказую пальцем на круасан і лате з собою. Працівник кафе усміхається.
Вочевидь, йому сподобалося, що я вивчила хоча б одне слово французькою. Сподіваюся, що тепер він не плюне мені у каву. В будь-якому випадку я уважно слідкую за його діями. Оплачую замовлення і виходжу на вулицю. Видихаю. Можливо, для когось це дрібниця, але для людини, яка до 25 років ніде не була і не знає ніяких мов, те, що я сама прилетіла до Парижу, знайшла готель і купила собі каву з круасаном – неабияке досягнення. І я собою пишаюся. Аудіокниги українською про кохання на каналі Аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 4. Цілий день гуляю Парижем. Я вже розібралася з Google-картою і більш-менш орієнтуюся в місті. Прогулююся вузенькими атмосферними вуличками, густо всіяними кафешками та, як не дивно, людьми. Враження, що ніхто не працює. Час від часу зупиняюся і роблю маленькі описи того, що бачу в телефоні. Двічі купую випічку в кафешках, але завжди з собою, щоб не витрачати час даремно. Париж, здається, не те місце, де можна подумати про здорове харчування і схуднути. Випічка продається всюди, куди не глянь. Нарешті доходжу до Нотр-Даму. Якийсь час дивлюся на нього на відстані. Намагаюся пропустити через себе це відчуття величності і стародавності. Знову роблю помітки в телефоні. Чи буду я це описувати в щоденнику парижанки, ще не знаю. Але для Мартиного рукопису ці описи точно знадобляться. Те саме роблю всередині. Повільно обходжу кожну колону, дивлюся на високу стелю. Відчуваю себе малюсінькою дюймовочкою на фоні цієї споруди. Для письменниці важливо вміти передавати глибину емоцій, відчуттів, атмосфери, тож я не поспішаю. Не так принципово встигнути відвідати всі архітектурні пам'ятки та визначні місця, як якість і глибина кожного такого візиту. Після Нотр-Даму знову просто ходжу вуличками Парижу. Розмірковую над тим, як би було чудово, якби я гуляла тут не сама, а з хлопцем. Та не можу навіть згадати точно, коли востаннє була на побаченні. Пригадую дівчат з Тіктоку, які розказують, що треба лише захотіти, правильно мислити і уявляти. І тоді в житті з'явиться красивий, успішний, багатий і люблячий чоловік. Скільки я про таке не мріяла, ні разу не збувалося. Хоча, якщо бути з собою чесною, я більше переживаю за можливість публікації книги. Мрію про тиражі в сотні тисяч екземплярів. Переклади моїх книг на десятки мов за кордоном. А чоловіки – це так. Непомітно за роздумами підходжу до готелю, на вулиці Сутеніє. Знову дивлюся у вікно з трояндами. Там вже світиться. Мені не терпиться підійнятися у номер і підглянути, дізнатися, що там у них. Побачити власників помешкання, врешті-решт. Прискорюю крок. Заходжу до готелю і відразу направляюся до сходів. «Агов, Руда!» – лунає з-за стійки. Таке зневажливе звертання. «Руда?» – гнівно зиркаю на Іллю. «Ну, це ж твоє прізвище», – каже він з посмішкою. Здається, його взагалі не хвилює моя реакція на його слова. «Ти не снідала, то я забрав для тебе твій сніданок. Ти можеш цим повечеряти». Він витягує пакет з-за стійки і простягає мені, поки я дивлюся з відкритим від здивування ротом на нього. «Париж – не дешеве задоволення», – він ніби пояснює свій вчинок. «Дякую», – беру пакет і прямую до свого номера. Ну треба ж, до чого цей жест, я не знаю. Та я тільки згадала, що забула зайти до супермаркету, і якби не цей пакунок з їжею, залишилася б голодною. Зайшовши в номер, відразу біжу до стільчика, стаю на нього і уважно дивлюся на протилежне вікно. Світло дозволяє побачити, як і минулого разу, стіл і букет троянд. Але зараз кімната не порожня. За столом сидять двоє. Я напружуюся, притискаюся лобом до скла. Жінка і чоловік. Кожен тримає келих червоного вина, тарілки з їжею стоять перед ними.
Я розчаровано підіймаю брови, бо вони не розмовляють і навіть не дивляться одне на одного. Їхні погляди направлені на екрани телефонів. Жінка уважно щось розглядає і час від часу проводить пальцем по екрану. Мабуть, скролить стрічку в якійсь із соцмереж. Чоловік хмуриться, мабуть, читає щось про криптовалюту або політику. Затамовую подих. Розглядаю прискіпливо жінку. Струнка, витончена. Я так собі її й уявляла. Одягнена у синю сукню на бретельках, волосся заколоте назад і відкриває тонку, наче у лебедя, шию. Чоловік в окулярах, коротко стрижений, в білій сорочці. Вони мають бути досить багаті, раз одягнені за домашньою вечерею так офіційно. Не можу цього довести, але так мені здається. Коли жінка встає і забирає посуд зі столу, а чоловік наливає собі ще вина і продовжує дивитися на екран телефону, я розчаровано зітхаю. Невже там немає любові? Це схоже на звичку. Чи, може, вони навіть близькі до розлучення? Але ж це Париж, так не має бути. Сміюся зі своєї наївності. До чого тут Париж? Хто вигадав, що це місто кохання? Люди всюди розлучаються, страждають і зраджують. Тільки от, якщо навіть у Парижі немає кохання, то де ж воно? Приходить на думку, що як любов не залежить від місця перебування, то вона має бути всередині. Я злізаю зі стільчика, беру лептоп і сідаю на ліжко. Відкриваю свій щоденник парижанки. Записую думку про те, що кохання живе всередині кожного з нас, а не в Парижі. Тягнуся до пакунка з їжею. Там 2 круасани, вершки, кілька шоколадних батончиків, йогурти і плавлені сирочки. Усміхаюся про себе. Дивно. З чого б така турбота від такого черствого і невихованого хлопця? Припускаю, що якби на рецепції був француз, то було б краще. Я б з ним познайомилася, можливо, ми спілкувалися б англійською. Кілька слів і виразів я знаю, та все ж подумки дякую Іллі за вечерю. Записавши ще кілька розумних думок до парижанки і відповівши на повідомлення від Марти, беруся за її рукопис. Намагаюся розплавити його пласкі форми, вдихнути життя, додати почуттів. Хочу, щоб читач подумки опинився тут, де я зараз, щоб його поглинув Париж так само, як і мене. Щоб кожен, хто візьме майбутню книгу до рук, відчував себе учасником процесу. Зрештою, помічаю, що починаю дописувати свої ідеї для щоденника парижанки в рукопис Марти, та не можу зупинитися. Хоча й розумію, що всі мої думки, всі правки будуть її власністю, і я не зможу їх використати для себе. Я так занурююся в процес редагування, що коли врешті чую, що до кімнати стукають, перелякано зіскакую з ліжка. Мені перехоплює подих. Несміливо підходжу до дверей і різко відчиняю їх. На порозі стоїть Ілля. Не розумію, що він тут забув. Хлопець дивиться на мене зі спокійною усмішкою, ніби він і має стояти на порозі моєї кімнати пізно ввечері. «Щось сталося?» – перериваю мовчанку. «У мене завтра вихідний», – каже, ніби це має все пояснити. «Рада за тебе. Гарно відпочити». Збираюся закрити двері, та він продовжує. «Я згоден провести для тебе екскурсію Парижем і погуляти разом». Мені ріже слух оте його згоден. «Дякую, звичайно», – повільно підбираю слова. «Та я люблю гуляти сама». «Отже, чекатиму на тебе вранці о 9 за сніданком», – каже, ніби не чує мене. «Пробуй не запізнитися». Він розвертається і йде, а я ошелешено дивлюся йому вслід. Розділ 5. Вранці я все ще сподіваюся, що то був жарт, бо не уявляю, як проведу весь день з таким невихованим і грубим типом. Та коли спускаюся сходами на перший поверх, розумію, що помилилася. Ілля вже сидить за столом, одягнутий в джинси й худі, та п'є каву. На шиї в нього висить фотоапарат. Вочевидь, він ґрунтовно підготувався до нашої прогулянки.
Побачивши мене, він махає мені рукою, тож я не маю шансу прослизнути непоміченою до виходу з готелю. «То ти серйозно вирішив ходити зі мною Парижем?» – питаю, коли підходжу до нього і сідаю за столик. Все ще сподіваюся, що це просто якась помилка, або я неправильно його зрозуміла. «Ну, я ж сказав учора», – говорить відсторонено. «І візьми собі кави», – він кивком голови показує на кавомашину. Я зітхаю, встаю з-за столу. Мабуть, думка про те, що він міг би взяти каву і мені, недоречна. Коли повертаюся, застаю Іллю, який вже взяв до рук мій круасан. «Ти ж не будеш?» – більше стверджує, ніж запитує. «Ти, напевно, на якійсь дієті?» Не чекаючи моєї відповіді, він відгризає половину круасана і запиває все це кавою. Від такого нахабства в мене перехоплює подих. Мало того, що він забрав частину мого сніданку, так ще й натякнув, що я маю зайву вагу. «Оце бери», – підсовує до мене йогурт. «І давай швидше. Йдемо до Лувру. А там черга на 100 людей вже стоїть. Мінімум». Хмурюся. До такого я не була готовою. Так все гарно починалося. Париж, прогулянки. І тут на тобі. Мовчки їм йогурт і думаю, як від нього відкараскатися. Коли переходжу до кави, Ілля підіймається на ноги. «Доп'єш по дорозі, нам треба поспішати». «Я не хочу по дорозі», пробую відмовитися. «Тоді спати менше треба було». Не встигаю й кліпнути, як опиняюся на вулиці з паперовою чашкою кави в руках. Я мимохідь дзиркаю на вікно 3-го поверху, де живе пара без любові, та Ілля вже тягне мене далі. «То ти просто погуляти приїхала?» – питає, коли ми йдемо вулицею. Я киваю. «А чому сама, не з подружкою? Дивно це якось». Я редакторка і зараз правлю книгу однієї відомої в Україні письменниці. Не знати навіщо вирішую сказати правду. І для цього мені треба було побачити Париж наживо, для точності описів. «Ого, яка класна робота!» – Ілля присвистує. «То ти по всьому світу катаєшся?» «На жаль, ні». Викидаю паперовий стаканчик у відро для сміття. «Це мій перший раз за кордоном. А ти переїхав до Парижу працювати?» «Я навчаюся на фотографа», – він показує пальцем на фотоапарат в нього на шиї. «І паралельно працюю в готелі. Ще роблю фото на замовлення з різних заходів. Цим також заробляю. Але мрію в майбутньому робити свої фотовиставки. Можливо, колись відкрию власну студію». Він підносить камеру до очей так, ніби збирається мене сфотографувати. «А ти маєш гарний вигляд у кадрі. Як буде бажання, можемо влаштувати тобі окрему фотосесію». «Ага», – відводжу погляд. Думаю про те, що з моїми зовнішніми даними і зайвою вагою мені якраз треба бути зіркою фотосесії. «Ти чого?» – він хмуриться. «Не віриш, що я можу зробити гарні фотографії? Думаю, що ти можеш знайти кращу модель». Він задумується, а ми прямуємо далі. На метро добираємося до 1-го округу і йдемо пішки до Лувру. Коли підходимо ближче, мені стає погано від довгої черги попереду. Здається, Ілля мав рацію, коли поспішав. Краще б я прокинулася в 6 ранку і прийшла сюди раніше, ніж стояти тут годинами в черзі. Проте Лувр згадується в книзі Марти. Тож стоїмо далі. Сьогодні одягнула зелену футболку з намальованим Лувром. Є ще футболка з написом «Я люблю Париж». Її я також обов'язково надягну. Черга рухається повільно. Ілля береться за фотоапарат. Починає фотографувати людей навколо, скляну вежу Лувру. Потім повертається до мене. Я секунду дивлюся в камеру і відвертаюся. Не люблю себе на фотографіях. Часто виходжу товстою, розпливчастою. Моє волосся, навіть якщо я вкладаю його у зачіску, на фотографіях чомусь пухнасте і схоже на хвіст білки, ще й стирчить у різні боки. В мене обов'язково або якась дурна поза, коли руки чи ноги наче нерідні, або висять складки жиру на животі. А може, я така в житті і є, і не треба звинувачувати в цьому камеру. Ілля обходить мене з іншого боку і знову наставляє фотоапарат. «Припини», – закриваю своє обличчя рукою. «Я не хочу, чуєш?»
Він секунду дивиться на мене, потім киває. Без проблем. І як не хочеш, не змушуватиму. Черга закінчується, і нас пускають всередину. Я завмираю. Забуваю про всі свої комплекси і погані думки, бо попереду Лувр. Чи думала я коли-небудь, що зможу потрапити сюди? Аж ніяк. Але зараз я тут. Ми переходимо з однієї зали до іншої. Ілля показує на різні предмети музею і читає, що там написано, перекладає для мене. Кілька разів фотографує, але запевняє, що в кадрі був лише експонат, без мене. Я йому не вірю. Він багато розповідає про історію Франції, а також про картини, якими вкриті стіни однієї з зал. Ми здалеку дивимося на Монну Лізу, до якої підібратися взагалі немає можливості. «Хіба як я вб'ю кілька десятків туристів і охорону», – жартує Ілля. Ловлю себе на думці, що він, виявляється, розумний і освічений, а не просто зарозуміле хамло, як я думала про нього вранці. Так минає майже цілий день. Втомлені, але й щасливі, ми нарешті виходимо з Лувру. На годиннику 9 вечора. Прямуємо до метро. «Олесю», – раптом запитує Ілля, – «ти сказала, що я маю знайти кращу модель. Чому?» «А це так важко зрозуміти?» – кажу з сарказмом. «Я не фотогенічна і маю зайву вагу. Ти сам забрав в мене вранці сніданок і натякнув, що мені треба худнути». «Я?» – щиро здивувався Ілля. «Я мав на увазі, що всі дівчата все одно худнуть, чи на здоровому харчуванні помішані, в незалежності від ваги. Ти поводився грубо хіба не тому, що вважаєш мене недостатньо привабливою?» Ілля дивиться на мене з жахом в очах. «Ти не дозволив дзвонити вночі на рецепцію, якщо будуть проблеми, називав мене рудою, з'їв мій сніданок. Хіба все це не тому, що я недостатньо вродлива і маю зайву вагу?» – продовжую я. «Ти себе чуєш?» – він витріщається на мене. «Ні. Це тому, що ти мені дуже сподобалася з першого погляду. І я від хвилювання поводився як ідіот». Кілька секунд ми мовчки дивимося одне на одного. Від його слів мені перехоплює подих. По тілу розходиться жар і починають горіти щоки. Ці слова – найнеочікуваніше, що я могла почути від нього. «І я вважаю, що ти надзвичайно красива і фотогенічна», – додає він. «Можна я зроблю фото нас з тобою на пам'ять?» Я невпевнено киваю. Ілля обхоплює однією рукою мене за талію, а іншою наводить фотоапарат на нас. 3, 2, 1. Рахує вочевидь, щоб я налаштувалася на гарне фото і усміхнулася. Та як тільки я це роблю, він цілує мене у щоку і спрацьовує спалах, який ледь не осліплює мене. «Ти що?» – я хапаюся за щоку і знічуюся. Він усміхається. «Я доведу тобі, що ти чудово виходиш на фотографіях. Коли ти повертаєшся в Україну?» «За кілька днів». Він киває і задумується. Ми йдемо до готелю. Ілля бере мене за долоню і стискає її. Розділ 6. Ілля проводить мене аж до мого номера в готелі. Можливо, в нього був запланований поцілунок. Та я з переляку швидко забігла до своєї кімнати і, помахавши на прощання рукою, закрила двері перед його носом. Потім сперлася спиною на них і притиснула руки до грудей. Що це було? Зі мною таке вперше. Соромно зізнатися, але у свої 25 років я не дуже багато маю досвіду з чоловіками. Майже не маю, якщо чесно. Починаючи зі школи, більшість часу я вчилася і читала. Багато читала. Мріяла про принца, якого в реальному житті не могла знайти. І кожен хлопець, якого я зустрічала, не витримував конкуренції з тим вигаданим, осяйним образом справжнього чоловіка з книжок. А потім я знайшла своє призначення бути редактором, а в перспективі і письменницею. Воно поєднувало в собі любов до створення нових історій і можливість постійно читати, і для особистого життя взагалі не лишилося часу. Тож
Я не звикла ні до зізнань у симпатії, ні до уваги чоловіків взагалі. Хіба може таке бути, щоб я йому справді так сподобалася, як він сказав? Роблю кілька глибоких вдихів і видихів. Мій погляд падає на стільчик, і я відразу підбігаю і стаю на нього. Фокус уваги зміщується з Іллі на пару у вікні навпроти. Та сьогодні жінка там сидить сама. На столі стоїть одна тарілка і келих з червоним вином. Жінка повільно пережовує кожен шматок і сумно дивиться на стіну. Зрештою, починає плакати. Мені її дуже шкода, ніби плаче її самотність і якась непотрібність. Зараз я її зовсім по-іншому сприймаю, ніж коли побачила вперше. Те, що тоді відчувалося як витонченість, зараз більше схоже на висушеність, безнадійність, ніби всередині неї не залишилося нічого живого. Лише порожня обгортка, форма, в якій нічого немає, порожнеча. Я тихо сходжу зі стільця, умиваюся, перевдягаюся. Коли готуюся сідати працювати над рукописами, в кімнату стукають. На порозі товчеться Ілля з тацею, на якій лежать 2 круасани і яблуко. Окремо стоїть півлітрова пляшка води. «Все, що зміг знайти в столовій», – каже винувато. «Пробач, що забрав вранці частину сніданку і змусив думати, що це натяк. Намагаюся загладити свою провину». Він ставить тацю на тумбочку і виходить з кімнати. Коли я закриваю двері, мої щоки знову починають горіти, і спиною прокочується хвиля мурашок. Поки їм, весь час думаю про Іллю. Невже я йому справді подобаюся? Підходжу до дзеркала. Здивовано дивлюся на своє відображення. Зараз мені навіть здається, що я вродлива. Помічаю, що в мене великі очі, а волосся хоч і кучеряве та пухнасте, але густе. Обертаюся навколо кілька разів. Взагалі-то я розумію, що 46-й розмір є середньою вагою. Але мені завжди здавалося, що через мій маленький зріст виглядаю повненькою. Та на диво, зараз я собі подобаюся. Щасливо усміхаюся своєму відображенню і сідаю за рукопис Марти. Знаходжу розділ про Лувр. Ще з годину пишу описи до різних зал і експонатів. До моєї парижанки руки не доходять, і я засинаю. Вранці, коли спускаюся на сніданок, на мене там вже чекає Ілля. Він усміхається. Я ж завмираю від здивування. Так сильно це не схоже на того Іллю, якого я вперше тут зустріла. Як тільки сідаю за стіл, він підсовує до мене круасани і плавлений сирок, приносить каву. Сьогодні йдемо до Ейфелевої вежі. Я не проти. Після сніданку ми пішки йдемо до 7-го округу Парижа, де знаходиться те, заради чого люди сюди й приїздять. Ілля знову бере мене за руку. Як ти прийшла до професії редакторки? Я люблю читати з дитинства. І це чудова можливість займатися улюбленою справою і ще й гроші за це отримувати. То ти знайшла своє призначення? Питає з усмішкою. Взагалі-то, вагаюся, моя мрія – видати власну книгу. Але за рукописами тої авторки, з якою я працюю, не встигаю писати своє. А про що була б ця книга? Про Париж, кохання в Парижі, кохання в цілому і самотність. Ти обов'язково маєш її написати, каже Ілля, хитаючи головою. Що як це твоє призначення, і твоя історія змінить чиєсь життя? Такі бажання і цілі не з'являються випадково. Ти маєш не сходити зі свого шляху. А якщо я погано пишу, що як моя книга буде нікому не потрібною? Тоді перепишеш її заново і почнеш все спочатку. Я задумуюся над його словами. Він тим часом вже тягне мене вперед і показує рукою на Ейфелеву вежу, яка видніється вдалечині. Ми гуляємо Марсовим полем, постійно натикаючись на натовпи туристів. Потім сидимо на травичці. Я зачаровано дивлюся на Ейфелеву вежу. «Так от ти яка!» – тихо шепочу. Від думок мене відвертає звук клацання фотоапарата.
Ілля фотографує мене. За звичкою відвертаюся. «Подивися на мене», – він усміхається. «Давай сфотографуємося на згадку». Неохоче погоджуюся, пересилюю себе, бо також хочу мати пам'ять про нього. Відчуваю вдячність до Марти. Її рукописи фактично повністю написані мною, та вони дали мені можливість потрапити в Париж та зустріти Іллю. Ще кілька годин ми гуляємо, тримаємося за руки, п'ємо каву з солодкими булочками в кафе, власниця якого, жіночка років 60, подарувала нам від закладу 2 шматочки ванільного пирога. Вона одягнена у довгу жовту сукню, на шиї висить намисто, у вухах яскраві сережки. Її образ дуже елегантний і такий паризький. Обов'язково використаю його у своїй книзі. Вона щось сказала мені французькою і усміхнулася. «Вона говорить, що ти дуже вродлива», – перекладає її слова Ілля, «і саме тому хоче пригостити тебе шматочком пирога». «Мерсі», – кажу жінці друге слово французькою, яку знаю після «бонжур». Вона знову усміхається. Коли повертаємося до готелю, Ілля якийсь час тримає мене за руку і не дає піти. «Ми завтра не зможемо побачитися», – каже з сумом. «Мушу працювати на весіллі, але післязавтра обов'язково прийду знову. Тут буде моя зміна ввечері». «А потім я поїду», – кажу тихо. Він киває. Я цілую його у щоку і йду. Коли заходжу до номера, кидаю сумку на тумбочку, плетуся до вікна. За звичкою вилізаю на стільчик. Сьогодні не жінка, а чоловік самотньо їсть за столом. Та я помічаю ще дещо. На столі більше немає букета троянд. Полиця з книгами порожня. О, ні. Здається, сталося дещо жахливе за час, поки мене не було. Жінка пішла від нього. Розділ 7. Наступного ранку я ледь прокидаюся. До від'їзду залишилося 2 дні. Іллі немає. Пара у вікні навпроти розпалася. Чомусь від цього так сумно, неначе трагедія сталася особисто зі мною. Відчуваю самотність і біль від розлуки. Вирішую сьогодні не шукати якесь особливе місце, а просто прогулятися вуличками Парижу, відчути місцевий колорит. Дорогою вмикаю музику, одягаю навушники. Розглядаю старовинні будівлі. Купую сережки в магазині, який знаходиться далеко від туристичних зон. Продавчиня навіть моєї найпростішої англійської не змогла зрозуміти, тому ми спілкуємося жестами. Та з магазину я виходжу вже не просто Олесею, а володаркою кількох дуже оригінальних пар сережок. Одні зроблені у вигляді маленьких старовинних годинничків, інші – кошиків з полуницею. Я намагаюся вдихнути Париж якнайглибше, поглинути його і залишити десь усередині, в моєму серці. Запам'ятати сіре небо, зеленуватого кольору сену, бруківку і асфальт. Запах теплої випічки, який з'являється на кожному розі. Ніколи не думала, що Париж – це не про жаб'ячі лапки, а про круасани, багети та гарячу каву. До готелю повертаюся рано, вирішую попрацювати над Мартиним рукописом. Та й немає бажання гуляти. Я сама того не помітила, як Париж став асоціюватися у мене з Іллею. І без нього це місто ніби не працює більше. Вже в номері роблю собі бутерброди з сиром, який купила у невеличкому супермаркеті біля готелю, чай і сідаю працювати. Кілька разів за вечір підіймаюся на стільчик, та вікно навпроти залишається темним і холодним, ніби звідти зникло життя. Воно стало схоже на виїдене яйце, порожнє і крихке. Я ще трохи працюю над рукописом і лягаю спати. На душі в мене суміш дуже солодких вражень та емоцій від Парижу і гірких від усвідомлення, що скоро доведеться їхати. Наступного дня, коли спускаюся сходами вниз, там вже сидить Ілля.
Мені здається, чи я бачу сум у його очах. «В мене для тебе дещо є», – каже мені, коли виходимо на вулицю. Він порпається у своєму наплічнику і витягає кілька фотографій, простягає мені. На них зображена я, всюди я. На фоні Ейфелевої вежі і біля старовинної будівлі, а тут ми з ним сидимо на Марсовому полі, і він обіймає мене. Я дивлюся у кадр, а він на мене. І скрізь я надзвичайно гарна, ніби й не я зовсім. «Це на мене хіба схоже?» – тихо питаю, мій голос тремтить. «Такою я тебе бачу». Ще кілька фото біля Лувру та всередині нього, як я розглядаю картини чи просто дивлюся кудись у бік. І ще одне, де ми обоє дивимося в камеру. «Згадуй мене», – каже з сумом. «Обов'язково напиши про нас роман, щоб його прочитав цілий світ». Мої очі наповнюються сльозами. Це так зворушливо і гарно, і трохи сумно. До кінця дня ми тиняємося вулицями, їмо морозиво, відвідуємо 18-й округ заради площі Монмартр. Як до цього я намагалася поглинути Париж, тепер намагаюся зробити те саме з Іллею. Все запам'ятати, щоб він залишився зі мною назавжди. Чим ближче ми підходимо до готелю, тим менше розмовляємо. Між нами росте напруга. Врешті зупиняємося біля скляних дверей. «Я мушу йти, працювати над рукописом», – кажу тихо. «А в мене починається зміна на рецепції». «Ну, я тоді піду?» «Іди». Цілую його в щоку і прямую до дверей. «Олесю», – лунає його голос позаду, – «чекатиму на твою книгу». Я усміхаюся і плачу водночас, повертаюся і цілую його. Без цього поцілунку Париж був би неповноцінний, неповний. Потім біжу до номера. До пізньої ночі працюю над рукописом. Всі описи майже готові, лишилися маленькі деталі, які я доопрацюю вже в Україні. Коли лягаю спати, думаю про Париж, Іллю і те, що вже завтра маю відлітати. Пройшло 2 роки. «Олесю, ми отримали згоду від видавництва у Франції на переклад твоєї книги французькою. Вони хочуть опублікувати тебе». Справді, мені важко повірити в те, що чую. Після повернення з Парижу я чесно доопрацювала і віддала рукопис Марті. А далі, як і пообіцяла Іллі, продовжила писати свою книгу. Вона про ту пару у вікні, щоправда, я змінила закінчення. Не люблю, коли люди розходяться, а жінки плачуть. В тій книзі багато кохання, роздумів, і все це на фоні незмінного Парижу. На мою превелику радість книгу опублікували. І от пройшов час, і її перекладають іншими мовами. Все це завдяки Іллі. Якби він не надихнув і не підтримав мене, хто знає, чи наважилася б я. Можливо, ще багато років редагувала б чужі твори, не сміючи створити свій. Пройшло ще небагато часу, і я отримала власний примірник. Тримаю в руках той самий щоденник парижанки. На обкладинці зображена дівчина з кучерявим волоссям і хлопець з фотоапаратом. Відкриваю першу сторінку і пишу: «Все завдяки тобі, Олеся Руда». Потім беру мобільний телефон і набираю номер рецепції готелю Петі Парі, в якому зупинялася 2 роки тому. «Доброго дня», – кажу вже значно кращою англійською, ніж була тоді. «Чи працює ще у вас адміністратор Ілля? Мені потрібно передати для нього подарунок». «Ні, він більше тут не працює, але іноді влаштовує виставки своїх робіт у нашому готелі», – відповідає жінка на тому кінці. «Якщо я надішлю для нього пакунок, ви зможете йому передати? Будь ласка». «Так, звісно», – погоджується жінка. «Надсилайте, ми передамо». Я прощаюся і кладу слухавку. Ще раз дивлюся на книгу, яка скоро поїде у подорож до Парижу. Тихо їй заздрю. І раптом розумію, що у щоденника парижанки мусить бути продовження, друга частина. А це означає, що мені знову треба вирушати до Парижу. І немає сенсу відправляти книгу
бо я її можу віддати особисто. Всміхаюся сама собі і йду пакувати валізу.